Ми тут всі трусилися, руки-ноги трусяться. Такого я ще в житті не чула, як це було. У нас ще малий. Малий 5 років кричав: «Я жити хочу». Це вікно пошкоджувало, і те вікно пошкоджувало, і добре. Російські терористи знову атакували Дніпро ракетами. Загинув 51-річний чоловік. Очевидці кажуть, це був водій, якого обстріл застав у машині. Горіла фура, був, як люди кажуть, що був прильот в саму фуру. Це водій був, так? Так, так, так. Щонайменше 6 людей поранені. 37-річний чоловік з переламом кінцівки у лікарні. Решта одужуватимуть амбулаторно. Під час атаки Дмитро був вдома із 14-річним сином та 11-місячною донечкою Златославою. Ми кушали, а дитина грався в коридорі. Ми були з дружиною на кухні, ми їли. Дитина гралася в коридорі. І вийшло так, що вони коли бабахнули, в нас повідкривалися всі вікна і балкон. Дитина злякалася, впала, трохи вдарилась. Ми її схопили, побігли у ванну і потім вже у підвал. Там почули другий удар. І потім вже в підвал. В підвалі вже услышали второй. Три автівки вигоріли вщент, ще 12 пошкоджені. Окупанти знову поцілили по цивільній інфраструктурі та житловій забудові. У 15 багатоповерхівках повибивало вікна та пошкодило дахи. Сильний взрив, штори попіднімалися, ми зразу якби вискочили на вулицю. Вже побачили, що стекла валяються. 51 вікно нараховано, 4 будинки, підняло дах шиферний і поклало його на місце. Покрівля потребує поточного ремонту або заміни. Від гучного вибуху порозбігалися місцеві тварини. Ці дівочка моя качавці, звісно, поперелякалися ці собаки. Одна собака в нас, яка живе тут на районі, вона як забігла із кінцями, по сьогодні минуту ми її не бачимо. Де вона? Окрім багатоповерхівок, вікна потрощило і в приватному секторі. Відомо про принаймні 7 постраждалих обійсть. Це будинок пана Олександра. Чоловік розповідає, ледь урятувався від шквалу битого скла у міжкімнатному отворі. Попадаю сюди між одвірками і чую другий хлопок, і стекла всі полетіли отуди. Повезло, що те вікно не вилетіло, бо волна пішла, тоді б не захистила. Внаслідок ворожого удару також пошкоджені приватне підприємство, школа та дитсадок. В останньому вибиті майже 20 вікон. Дуже сильно пошкоджені. Це 9 вікон, ну а решта – це фурнітура. В деяких місцях кахаль відійшов. Двері, вони вибиті, але ми їх самі своїми силами просто поставили на місце. У дошкільному закладі немає укриття. В момент удару там перебувала охорониця. Жінку врятувало правило двох стін. Владислав Авдієнко, Денис Єлисаванко, новини 11 каналу.